Міжнародний тиск на Росію слід продовжити. Про це говорив президент Петро Порошенко під час зустрічі зі спецпредставником США Куртом Волкером. Сторони впевнені, що санкції проти країни-агресора допоможуть у мирному врегулюванні конфлікту на Азові. Крім того, від Росії вимагають негайно звільнити полонених українських моряків і кораблі. Поспілкувався президент щодо ситуації на Донбасі, зокрема про те, що важливо і надалі домагатися введення міжнародних миротворців на окуповані території.